А зараз така інформація, що в університеті культури буде відбуватися друга всеукраїнська науково-практична конференція, яка буде мати назву «Стан та перспективи розвитку культурологічної науки в Україні». Хочеться дізнатися всі подробиці, а ми їх дізнаємося від нашої гості. До нас завітала Світлана Шуляк, професор, кандидат педагогічних наук, декан факультету менеджменту та бізнесу Миколаївської філії Київського національного університету культури та мистецтв. Доброго ранку, Ірино, доброго ранку, Артур. Доброго ранку, шановні телеглядачі. Отож, думаю, що перше питання традиційне. Коли буде проходити і саме як ця конференція? Сьогодні в Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтв дійсно дуже значна подія, свято. Сьогодні ми проводимо другу всеукраїнську науково-практичну конференцію «Стан та перспективи розвитку культурологічної науки в Україні». Філія є центром культурологічної науки і освіти півдня України. І тому є логічним те, що ми щороку проводимо дану конференцію. Конференція має статус щорічної. У 2015 році резолюцією було задекларовано, резолюцією конференції було задекларовано надати конференції статус щорічної. Цьому році ми приймаємо гостей в кількості більше 150 осіб, більше 150 науковців, докторів наук, професорів, кандидатів наук, студентів, аспірантів, магістрів прийматимуть участь в нашій конференції. Це представники вузів України, Київського національного університету культури і мистецтв, Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв, Миколаївського національного університету імені Сухомлинського. Багато вузів України з Івано-Франківська, Харкова, Одеси. Ми чекаємо сьогодні гостей. Як кажуть наші колеги, конференція є своєрідним феноменом південноукраїнського регіону. Адже ми є єдині. Конференції немає аналогів, що за проблематикою, як і за форматом проведення. Так, а скажіть, будь ласка, а з-за кордону гості будуть? У нас є наміри перейти на міжнародний рівень. А в цьому році конференція всеукраїнська. Всеукраїнська конференція передбачає участь учасників з України. Скажіть, я знаю, що вона буде такі секції мати, ця конференція. Давайте трішки зупинимо, щоб було зрозуміло, що це саме за секції. В форматі конференції працюватиме 7 наукових секцій. Достатньо. Це 4 секції, які працюватиме саме в форматі наукових культурологічних студій. Це такі секції, як гуманітарна та прикладна культурологія, бібліотечні, музейні та туристичні соціокультурні практики, музичні, хореографічні соціокультурні практики та художньо-культурологічна освіта, художньо-естетичні практики дизайну в сучасному соціокультурі. Культурному просторі. І також працюватиме 3 студентські наукові секції. Це секція гуманітарної та прикладної культурології, художньо-естетичних соціокультурних практик і соціокомунікаційного простору культури. Я хочу сказати, що наша конференція присвячена видатним ювілейним датам 2016 року. Це, може, Івано-Франко якось дістується? Да. Зокрема, так, це присвячуємо ми конференцію 160-й річниці від дня народження Івана Франка, 150-й річниці від дня народження Михайла Грушевського, 145-річній річниці від дня народження Лесі Українки і 45-річній річниці від дня заснування Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. І більшість виступів буде присвячено сьогодні саме цим ювілярам. Цікаво, от мені хотілося дізнатися, науковців буде багато, викладачі залучені, яка цікавість студентів до цієї події, як вони долучаються до підготовки, чи активні вони взагалі? Я хочу сказати, що участь студентів є дуже активною. Це дуже приємно, адже проведення конференції такого рівня є невід'ємною частиною навчального процесу. Ми прагнемо до того, щоб саме
форматі таких комунікацій наші студенти здобували ті професійні навички і компетенції, які їм необхідні як майбутнім фахівцям, справжнім фахівцям, справжнім менеджерам соціокультурної сфери. Сьогодні в нашій конференції заявлено 89 студентів. Це студенти переважно нашої філії, а також тих вузів, які я сьогодні вже назвала. Це вузи Івано-Франківська, Одеси, Харкова, Херсона, Миколаєва, майже 90 осіб. Ми пишаємося цим. Студентські секції, як правило, проходять дуже цікаво, креативно. Знаєте, вони такі проблемні, яскраві. І я відкрию вам такий секрет, що більшість викладачів прагнуть потрапити, побувати саме на студентських секціях. Там молодь у нас креативна. Там є чому навчитися, повірте. А я зрозуміла, у котрій буде відбуватися конференція? О 10:00 розпочнеться робота пленарного засідання в актовій залі нашого університету. До 13:00 ми будемо працювати в форматі пленарного засідання. З 13:00 почнеться робота секцій. Тобто вже дуже скоро, буквально, навіть не маємо права вас довго затримувати, тому що вже реєструємо учасників, я телефонувала, вже приїхали наші колеги з інших місць, вже зранку зустрічали, йде реєстрація, вже йде активний процес роботи конференції. Ми бажаємо вам успіху у конференції, чекаємо результатів. Дякуємо за вашу діяльність. Дякуємо вам, у вас близько вийде, буде цікаво. Отже, миколаївці, ми молодці. Світлана Шуля, професор, кандидат педагогічних наук, декан факультету менеджменту та бізнесу Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв була у нас в гостях. Я вам бажаю успіху, гарного продовження дня, гарної конференції.